Привіт! Нещодавно уряд вперше схвалив бюджетну декларацію на 2022-2024 рік. Це проривна подія в сфері публічних фінансів, управління коштами платників податків. Давайте розберемось, що це таке і чому важливе. Бюджетна декларація – це стратегічний документ держави, в якому визначаються і узгоджуються цілі та пріоритети політики на наступні 3 роки. А ще це базовий документ бюджетного процесу. Саме на основі бюджетної декларації наступні формуватися будуть річні державні бюджети. Вони, до речі, складаються на рік. Декларація складається на 3 роки і містить в собі цілі державної політики, за які відповідає головний розпорядник бюджетних коштів, та показники досягнення цих цілей, граничні показники видатків, а також надання кредитів в цілому та для головних розпорядників бюджетних коштів. А також там є оцінка фіскальних ризиків. Головні розпорядники бюджетних коштів – це і міністерства, і національні академії, наприклад, наука або аграрна, це і суди, і органи місцевої влади, тобто всі, хто розпоряджається нашими податками, тепер будуть не лише формувати пріоритети політики на наступні 3 роки, але й чіткіше визначати, які ключові показники ефективності своїх бюджетних програм. Вони також публічно звітуватимуть про те, що виконали, а що не виконали за цими показниками. Отже, чому це круто? По-перше, кошти мають йти туди, де вони будуть найкориснішими. Розпорядники обиратимуть, куди саме спрямувати ті або інші кошти на основі середньострокових показників і цілей, які будуть вимірюватись конкретними індикаторами. А отже, робитимуть те, що насправді потрібно людям, а не те, що вони звикли робити зазвичай. Серед пріоритетів бюджетної політики, визначених цією бюджетною декларацією, є посилення обороноздатності держави та безпеки, розвиток аграрно-промислового комплексу, формування чистого та безпечного довкілля, а також розвиток сталої ефективної системи адміністративних послуг і їх цифровізація, посилення енергонезалежності держави, також турбота і створення ефективної і досконалої системи здійснення соціальної та пенсійної політики. Державним управлінцям також буде легше планувати свою роботу. Розпорядники більше не будуть губитися в здогадках про те, скільки коштів вони отримують наступного року. І взагалі, чи будуть заплановані якісь видатки через рік або через 2 на ті проекти, які вони роблять вже зараз. А ще це буде сприяти фіскальній стабільності. Відповідно до змін до бюджетного кодексу щодо середньострокового бюджетного планування, яке було ухвалено ще в 2019 році, передбачено, що дефіцит державного бюджету не може передбачати і перевищувати 3% ВВП. Граничний обсяг дефіциту державного бюджету не може бути більшим за дефіцит, закладений Мінфіном у бюджетній декларації. Чітка стеля дефіциту та боргу означає більшу стабільність державних фінансів. Виклик лишається в тому, як узгодити різні пріоритети та цілі різних державних політик та знайти на все ресурси. А ще, як це буде втілюватись на місцях, аби реформа лишилась не на папері, а дійсно відобразилась на кращій якості послуг, які нам надає держава. Далі бюджетну декларацію чекає розгляд у Верховній Раді, яка до 15 липня має взяти до відома положення бюджетної декларації або схвалити відповідні рекомендації Верховної Ради щодо бюджетної політики. Якщо цього не зроблять, в подальшому це питання не розглядатиметься. А ми наступного разу детальніше подивимось, що є в цій бюджетній декларації. Підписуйтесь на YouTube-канал Воксу, щоб не прогавити наступні відео.